До Кривого Рогу прибули християнські святині. Чудотворний образ покрова Пресвятої Богородиці і Преснодіви Марії, а також ковчег з мощами 30 святих воїнів. У спільній молитві зібралися криворізькі віряни у Спасо-Преображенському соборі. Ми звертаємося, щоб нам Господь поміг, щоб матінка Боженька покрила нас своїм амофором, щоб наші дітки були живі і щоб наші воїни захистили нашу країну. Бог нам должен помочь в этом. Ну і самим треба, звісно, стремитися до перемоги. Слава Україні, слава Збройним силам. Криворізькі священнослужителі кажуть, таке зібрання святинь в одному місці – вагома духовна підтримка для тих, хто боронить країну від ворога. Наша молитва сьогодні до неба, до цих святих мучників-воїнів, які також колись боролися за правду, за істину, за віру, за те, що сьогодні борються і наші воїни, за яких ми молимось і просимо Бога, щоб їх Господь зберіг, щоб вони вернулися живими і здоровими. Сьогодні в соборі виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул. Він підкреслив, від зусиль кожного у громаді залежить підтримка воїнів і бойовий дух наших захисників. В нашому місті створюються всі умови для того, щоб згуртувати наших воїнів і дати їм все можливе для їх служби. В нашому місті робиться все для того, щоб забезпечити їх тил, родини. І я впевнений в тому, що тільки разом, як я завжди казав і кажу, тільки разом ми сильні, ми непереможні. Я вдячний нашим воїнам, котрі зараз боронять і наше місто, і Дніпропетровську область, і неньку Україну. Доторкнутися до святинь вже мали змогу жителі Краматорська та Запоріжжя. Далі мощі рушать до Зеленодольська та Кропивницького. Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.